Ого, привіт, біля мікрофону Гетц, і сьогодні я продовжу страждати в Better Than Wolves, а ви продовжуєте отримувати задоволення від того, що страждаєте не ви. Та наближається ніч, давай я візьму відразу чимось закриюсь. Бам, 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 бам. О, чудово, якраз, до речі, залізко доплавилося, давай я це поки що викину, пам-пам. В мене є 3 залізних нагіта тут, і це в результаті виходить 5. Так як ніч настає, ми можемо собі зробити тепер лежак і спробувати відразу поспати. Бедрол. І де би я собі його постелив, так щоб мені було дуже ковзі? Давай отут я його в куточку поставлю, наприклад. Отут і тут уже буду спати. Оцей лежак — це взагалі досить прикольна історія. Його особливість полягає в тому, що коли ми лягаємо спати, ми не пропускаємо ніч, а ми просто починаємо, типу, пришвидшувати час. І по суті ми будемо ставати і голодніші, і якщо в нас буде щось рости, то воно за ніч виросте. Окей, зараз це все наглядно подивимося. Лягаємо спати, і можна звернути увагу знизу, зліва, там де оцей рядок для введення тексту, наскільки швидко він почав блимати, це все тому, що банально пришвидшився час. І якщо б ми були незахищені, якби ми зробили собі оцей лежак десь будь-де, немає значення, то нас би просто схавали моби. Окей, чудики почали горіти. Здоров, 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 привіт. Ніяких мобів довкола немає, тільки позалишали після себе гнилу плоть. Окей, до речі, гнила плоть — це дуже добра історія для мене, тому що з її допомогою можна рибалити. Її можна використовувати в якості наживки. Здоров, кріп, а що ти отак до мене якось... Така ти неприємна собачка. Так ти до мене підкрався, не ковзі. Дуже не ковзі з твого боку. Це ж прямо на базі. Я не проти зайвої землі. Тобто землі зайвої не буває, але прямо на базі таке робити — це дуже невтішно з твого боку. Потім це закриємо. Але це буде пізніше. Сьогодні перше, що мені треба зробити, це побігти і максимально швидко спробувати залутати, лутанути для себе ще трохи заліза. Для того, щоб зробити залізну сокиру і намайнити собі вже скриню. І якщо ви пам'ятаєте, минулої серії ми знайшли булданж, скарбницю з зомбі. Якраз зараз до неї ми і відправимося. Ну, тобто не до неї, а в її сторону, в цей каньйон, де вона була. Це виходить, ще 13 шматочків заліза мені потрібно для того, щоб зробити собі ще залізну сокеру. Інвентаризація, місце в інвентарі — це зараз для мене, мабуть, найнагальніша проблема і найнагальніше питання, без вирішення якого я взагалі не можу рухатися далі. І так як в мене вже є залізне кайло, я можу майнити і те залізо, яке знаходиться в темнішому камені. Це дуже круто. В принципі, можна тут походити, а можна залишити це місце трохи на потім, тому що тут же була ще десь збоку ще одна печера, якщо мені не змінює пам'ять. О, ну та-та-та-та, це щось таке ніби як продовження цього каньйону, чи що? Тихо, не гарчати на мене, пліз. Окей, що тоді, спускаємось сюди нижче. Тут вже починається оцей другий рівень твердості породи. Але так як в нас є залізне кайло, ми в ньому можемо тусити. О, ну до речі, та, вона не глибока ця печера, але залізко вона мені дала, кайф. На вулиці починає світати, але разом з тим на вулиці і гроза. Ага, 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 ага. Ну але, 21 штучка заліза у мене. А, ну і між іншим, тепер коли в мене є залізне кайло, я можу майнити ось такий коблстоун. Приставка loose означає, що цей блок падає, що він не фіксується в просторі, типу, що на нього діє гравітація, ось про що я. Але, якщо ми використаємо на оцьому loose коблстоуні і взагалі на будь-якому блоці за приставкою loose, якщо ми на них тицнемо слаймболом, то вони перетворяться на звичайний блок, на який гравітація вже діяти не буде. І за допомогою слаймболів, і за допомогою якихось твердих блоків, типу того самого коблстоуна, можна буде собі будувати якусь уже базу. Тобто з дахом, який не буде горіти, і так далі, і тому подібне. Так, поки воно плавиться, я можу вийти назовні знову і нарубати дерева для деяких наступних майбутніх наших маніпуляцій. Фактично, тварин довкола себе я майже не залишив, і зараз мені треба серйозно зайнятися якимось знаходженням альтернативного джерела їжі. І перше, що спадає на думку, це рибальство. Садити ми ще нормально нічого не можемо. До фармингу і до висаджування чогось ми ще доберемося, але поки що єдине, чим ми можемо зайнятися нормально, це рибальством саме. Проаналізувавши Better Than Wolves, я зрозумів, що в водоймах ось такої глибини ми рибалити не можемо.
Має бути як мінімум 3 блока глибини вода, щоб була. І це обов'язково має бути стояча вода, тобто не вода, яка в текучому стані. Це має бути блок, який є джерелом води. І довкола мене 3 блоки глибини, і там, де є джерело води, і взагалі в подостатній ширині, де можна рибалити, це з оцього боку водойма, якраз біля джунглів. Але який прикол з нею, тут рибалити дуже небезпечно, тому що тут я в зоні видимості джунглевих оцих отруйних тропічних павуків, та-та-та оцього, я про нього якраз і кажу. Вони дуже швидкі, вони плюються павутиною майже завжди. І вони отруюють, якби це парадоксально не звучало про отруйних павуків, але та, вони також і отруйні. Якісь стіни довкола себе я мушу тут вимурувати, щоб тут нормально рибалити, інакше в мене нічого не вийде. Добре, вийде, але до того моменту, поки мене павуки не завалять. Єдиний блок, який є в нашому розпорядженні, у великій кількості, який не осипається, який не падає, який мені допоможе, це колоди дубові, вони не падають під дією гравітації, і з їх допомогою я собі зроблю таку кабінку, щось типу того. Основна ціль цієї будівлі полягає в тому, щоб я стояв ось тут, і мене в будь-який час доби довкола закривали стіни від мобів. Щоб вони мене, по-перше, не бачили, а по-друге, навіть якщо б вони мене десь побачили, щоб вони не могли до мене дістатися. І оце, так як ми маємо вже трохи якраз і каменю оцього, який ми можемо добувати, можна і каменем тут поставити. І каменем, і землею, і чим би там не було, немає значення. Собака, диви, хто за мною приплив. Вони, до речі, дуже агресивні, дуже ж... Бро, випусти мене, пліз. Я нічого не бачу. Це хорор, це якийсь хорор. Містична гланда мені якась з нього випала, боже. То по своїм ротом, бляха, жопою своєю одягнувся мені на голову, жах. Окей, сидим тоді поки тут. До речі, навіть не сидим, я ж можу лягти спати, Я якось і забув про цю історію, тому та, спимо швиденько, пропускаємо цю ніч. Я зараз прокинуся, і все залізо має бути вже переплавлене, в ідеалі. Диви, хто прийшов в гості. Лежати. Давай мені нагети залізні сюди на базу. Окей, йдемо добудовувати нашу рибальську халабуду. Чудово, і тепер отут збоку треба додати щось типу такого виступу невеличкого, для того, щоб павуки не могли залазити, щоб вони в нього впирались зверху і не перелазили через стіни. Поки я буду там всередині тусити. Взагалі, якщо вмикати якусь кмітливість, то можна було би проставити колоди ось таким чином. Щоб між ними був один блок проміжку для економії ресурсу. Але це би мене врятувало тільки від звичайних павуків, не від джунглевих, тому що звичайний не пролізе в один блок. А оцей тропічний отруйний павук проліз, ще й як проліз, тому тут доведеться робити тільки отакий виступ. Ой, боже, день так швидко закінчився, я в шоці. І майже нічого не встигаєш за весь день зробити, ось що найгірше. Так, це не повня, на жаль. Між іншим, цікавий факт, але рибка, вона найкраще ловиться під час дощу і під час повного місяця. Трохи прикольніше з самого ранку на світанку і трохи прикольніше ввечері, але все одно не настільки, наскільки під час дощу і під час повного місяця. Але тим не менш лягаєм, до ранку ще плюс 5, виходить в мене буде шматочків заліза. Тут у мене 14, це виходить 19, я тоді можу зробити собі ще 2 зливки. Робимо сокиру і біжимо в той данж за скринями. Я так залізо люблю! Боже, нарешті в мене зараз буде сокира, і нарешті в мене зараз буде вже повноцінне сховище, повноцінна скриня. Не можу в це навіть повірити. Диви, згорів зомб? Вау, слухай, а я не знав, що з них випадають інструменти, навіть коли вони згорають самостійно, а не від моєї руки помирають. Це що виходить? Це виходить, що я так і меч випадково десь колись зможу знайти. Це звучить чудово, як казка, як пісня. Так, кріпи, не підходити, я озброєний. Так, окей, давай швидше, я вже не можу дочекатися, я вже не можу чекати цей момент. Отак, і отак. Чекай, що? Сокира з 2 шматків заліза робиться, тобто з 2 залізних зливків. Слухай, це навіть вигідно, це навіть чудово і кайфово. Я згоден. Я згоден, діл, домовилися.
Окей, тепер давай я тільки ще собі зрубаю трохи нарубаю дерева, щоб закинути залізо плавитись, і можна буде бігти туди в каньйон за скринями. Так, тепер коли в нас є залізна сокира, вже з колоди ми можемо обробляти і створювати дошки з них. Дошки – це класно, в Better Than Wolves це чудовий прогрес, але з них ми насправді не можемо багато чого зробити. Ну, тобто ту саму скриню зі звичайних дошок ми, на жаль, не можемо змайструвати. Там треба такі напіврозпилені вертикальні плити, щоб з них робити якісь такі складні штуки типу скрині. А до таких плит мені ще трохи, ну, трішечки зась. Так, чекай, з якого воно боку було? Здається, тут. Здається, з цього боку був цей спавнер. Окей, стрибочок. Ау. Та-та-та-та-та, чудово, чудово. Давай я ставлю освітлення. І давай я намагаюся тебе забрати. Є! Божечку! Невже! Невже! Фух, какаова пудра, оця мені пофіг, біля мене джунглі, головне забрати сідло. Дві скрині! Ейов, я вирішив проблему з інвентарем! Ну добре, поки що ні, але майже вирішив, залишається тільки дійти додому. Це, ну так, це може бути найважча частина, бо треба встигнути вибратися, поки не почалася ніч. Пофіг, все буде чудово. Я так скрині люблю! Так, зараз треба буде їх обережно поставити для того, щоб вони не згоріли. Треба їх зберегти від вогню, від лави, від пожежі. Тому що якщо вони згорять, а вони можуть згоріти, то я втрачу все, що буде в них всередині лежати. А це прямо останнє, що мені треба. Я не переживу. Реально, в мене таке відчуття, якщо я втрачу всі свої речі, весь свій лут, то я просто видаляю світ на тому моменті і все. І більше ви проходження Better Than Wolves не побачите. Так, сонечко вже хоче сідати, але це нічого, ми майже дома. Окейчик, давай я може їх десь тут спробую запхнути. Боже, як це неймовірно. Я поставив цю скриню тут так зовсім в куточку, тому що я переймаюся, щоб вона не загорілася. Але йоу, воно тепер в мене все тут, в мене чистий інвентар. Взагалі, варто дуже добре розуміти, що мені просто жорстко пощастило, що я зміг знайти оці скрині, що я зміг знайти данж. Тобто, мені ще до скрині треба було би перти по прогресу, я б тепер її не міг зробити. Але я можу. Так, я не знаю, що на вулиці, але мені би дуже добре було піти ловити рибку. Давай я все одно спробую поспати, спробую почекати до ранку. І зранку вже піти щось робити, якісь такі рибальські штуки. Там треба буде доробити трохи мою оцю кабінку. Надіюся, дощ не припиниться. Надіюся, він буде йти, тому що коли дощик, ми маємо бонус до риболовлі. Поки лягаємо, чекаємо до ранку і займаємося тоді рибкою. Ну, в ідеалі. А, ну так. Та, прикольно. А я грозу просплю також? Це виходить, я проспав дощ і я проспав грозу. Мені здається, я спав навіть більше, ніж одну ніч, якщо реально. Але у мене вже зараз прямо дуже сильні проблеми з їжею. В мене залишився буквально тільки один хлібчик, щоб похавати. Ще, до речі, можна їсти оцю штуку, кріперську луску, її можна схавати, трохи отруєшся. Але, ну, трохи здоров'я вона все одно відновлює. В мене є ще залізка, здається, щось було. Щось іще було. А, ну та, ще дві штучки ось маю. Треба закинути. Бам-бам. Бляха, тут же вдарила гроза в дерево, воно загорілося. Я подумав тепер, що мені потрібно закрити оці мої дошки. Тому що якщо в них вдарить гроза, то вони загоряться також. А це буде взагалі неприкольна тема. Дошки треба буде прикрити зараз землею обов'язково. Ну, може не зараз, але пізніше точно треба буде. Так, тут іще кріпа треба вальнути. О, який молодець, скинув також мені цю луску. На ній можна жити. Типу, дуже важко і тяжко, бо труєшся весь час. Але на ній реально можна пожити трохи. Дай я візьму трохи ниток собі. Бляха, я тепер можу чогось трохи взяти. Це перемога. Це реально тупо перемога для мене. Я можу взяти чогось трохи. Не все на світі, все, що можна було, а трохи можу взяти, а решту можу залишити в скрині. Це реально тупо жорстко прогресивний прогрес. Боже, залізною сокирою настільки приємно рубати. Це настільки швидше. Ну просто
Залізні інструменти тут відчуваються реально як якесь просто неймовірне досягнення. І я відчуваю, що я зараз, ну, почав жити. От мені ще їжею обзавестись, і я реально відчуваю смак життя. Навіть, ну, я весь час до цього страждав, а не жив, я виживав. А зараз я починаю відчувати тупо житуху, тупо присмак кайфового життя на своїх губах відчуваю. Щось таке. І мені подобається, скажу я вам. Так, сонечко вже сідає, я нічого не встигну, скоріш за все. Тепер доведеться ще поки що повернутися. І було б непогано, щоб я ліг спати, і коли прокинувся, була дощова погода, щоб я вже ловив рибку з повним кайфом і з повним ентузіазмом, і зі всіма умовами. Але перед тим, як лягати спати, треба обов'язково поставити на переплавку залізо. Ну що, ніч буде дарма пропадати, правда? Давай поїмо хліб. Так мало відновив. Жесть. Я надіявся, що хліб – це трохи їжа вищого тиру, ми не можемо його знайти десь на вулиці. Ну, в звичайних умовах рандомно, його ніби треба вирощувати, пшеницю і так далі. А пшениця – це жорстка штука, в Better Than Wolves це вам не просто так байдики бити. Тому та, дві одиниці їжі за хліб – це жорстоко, щоб ви знали. Окей, не дощ. Але, в принципі, нормально. Я візьму тоді з собою луску кріпера. Ну, давай захаваю. Вона в мене зараз зніме два сердечки, по суті, але вона відновлює трохи голоду. Давай ще. Бррр, яка неприємна штука. Але виходу нема. Інакшого виходу нема. Єдине, що мені залишається, це риболовля. Я зараз нею займуся. Для того, щоб зробити вудку, ми можемо використати кістки. Ламаємо кістку. З неї робимо собі незавершений рибальський хук і робимо його завершеним. Не знаю, скільки це часу займе. Ой, бро, це, здається, буде дуже довго. Це, здається, буде дуже жорстко довго. Та ну тебе. Я можу зробити, в принципі, вудку також із заліза, але я не хочу. Ну окей, ні, чекай, дай це мені тоді сюди назад. А можна кріпів? А підійди до мене, друже, я тебе схаваю, якщо хочеш знати. Не так уже й погано зараз зустрічати кріперів, коли розумієш, що можеш їх трохи, ну, відкусити шмат від них. Ай, не випало. Ну окей. Цього разу не випало. О! Почався дощ. Це мені Better Than Wolves хоча б раз мені в житті підіграє. Добре, то я забиваю на оцю кістку, я зроблю собі вудку з заліза, я зроблю собі цей гачок залізного нагета. Мені треба обов'язково гнила плоть або такі інші схожі штучки в якості наживки використовувати, тому що без наживки рибка не ловиться. Добре, вудочка у мене. Одягаємо наживку на вудочку і рибалимо. Все, тепер просто стояти і чекати, поки вона не клюне. Давайте я зараз не буду навіть робити ніяку нарізку, щоб ви наглядно побачили, з якою швидкістю ловиться рибка. О! Ні, вона дуже швидко ловиться, насправді, в дощову погоду. Я трохи тестив в креативі, і коли світить сонце, коли звичайний, звичайдісінький день, ну прямо страждаєш, коли ловиш, вона дуже повільно ловиться. А в дощовий день шанс набагато більший. Але все одно не 100% і не аж настільки швидкий, наскільки може здатися. Диви, дві риби є. Все, тоді сидим, кайфуєм і ловим. Що хочу сказати, до речі, день закінчився, зараз просто типу ніч, ну дощова ніч, не звичайна, а дощова. І щось таке, ніби оцей бонус вночі не працює. От я зараз дивлюся вже досить довго на плавунець, і він просто стоїть на місці, він статичний, я нічого не можу зловити, я просто на нього дивлюся, насолоджуюся спокоєм, якщо так можна сказати. Але як вже є. Буду тут стояти до ранку, типу, в мене виходу зараз немає багато. У, а що це було щойно? Ей, йоу, що за магія почалася? Я бачив щось чарівне довкола мене і не кажи, що цього не було. Це трохи моторошно, якщо чесно. Дощ закінчився, почалася вже сонячна погода, настав ранок. Простоявши тут всю ніч, я мушу підсумувати і резюмувати, що ловити щось без бонусів за повний місяць і за дощ, ну типу дощ саме в день, не дощ вночі, а саме в день, взагалі не варто. Тільки одну рибку я встиг за ніч зловити, та, але поки був минулий день і була погана погода, то ловилося дуже багато і дуже швидко.
Біжу додому, кидаю всю репку готуватись, і реально живемо. Реально я починаю кайфувати. Ну трохи, трохи, але кайф присутній. О, диви, свиня, а звідки ти прийшла? Невже ти з джунглів до мене вийшла? Божечку, свинка, стій. Не хочу так з тобою чинити, але якщо не я, то тебе завалить будь-який пересічний зомбі. Нічого особистого. Здорово. Та, в мене ще була гнила плоть, тому можемо ще потім порибалити обов'язково. Ну, не можемо, а обов'язково порибалимо. Але треба буде дочекатися відповідної погоди на все це. Ну добре, окей, ці дві приготуються, і в мене вже буде достатньо їжі, щоб піти нарубати дерева, собі заготувати трохи побільше. О, давай сюди. Небагато вона відновила, не прямо жорстко супер-пупер вау, але це чесна праця. О, ну і поки є час, я думаю, якраз ідеально маю можливість якось трохи убезпечити собі оці всі свої місця, де відкриті колоди, обов'язково їх треба закрити. Щоб з ними не сталося те саме, що з ось цим деревом. Ага. Воно ж коли починає горіти, воно потім обвалюється жорстко. Там у мене знизу кошики горять, якщо їх поставити близько до вогня. Єп, that's what I'm talking about. Ха-ха! Ти диви, як я жорстко від'ївся. Слухай, діду, кайф, кайф взагалі. Навіть не буду доїдати, тому що в мене ось перші три ніжки, трохи білі, це мій рівень жиру. Це моя упитаність, так би мовити. І якщо вже жиру буде занадто багато, типу я буду дуже жорстко повільним, воно мене буде заповільнювати так, ніби я дуже сильно голодний. А жир дуже важко скинути. Це не просто треба буде зголодніти. Треба бути обережним і не переїдати. Навіть така штука тут є. Окей, цю ніч я, в принципі, займуся... Зроблю собі до кінця оцей гачок, тому що вудка, вона досить швидко тратиться. Треба буде робити нову, я вже для неї не хочу використовувати залізо. Я просто поспішив, тому що, ну реально, мені треба було жорстко терміново щось поїсти. І мені треба було терміново робити рибу, але так-то так робити не треба. Тому окей, наші стандартні вже класичні затишні ночі. Зав'язанням і вузлоплетінням. Ну і зранку тоді, я думаю, нарешті прийшов час, щоб зайнятися якимось фермерством і вирощуванням культур. Щось таке. Окейчик, ранок настав, це чудово. Давай я вийду, може я встигну ще когось гепнути тут довкола. Взагалі тепер ми можемо за допомогою залізної сокири переробити колоди в дошки. І вже з дошок ми можемо робити собі палички. Це досить зручно, якщо чесно. І тепер уже з цього можна зробити собі мотику. Ходи до мене! Слухайте, сьогодні в мене прямо такий жорсткий набір залізних інструментів. Це прямо класнюче, це дуже добре. Але окей, в нас в руках оця мотика. І ми можемо з її допомогою добувати насіння. Просто банально підходячи ось так до землі і спахуючи її, шукаючи насінинки в ній. Взагалі, ось таким чином ми можемо знайти тільки насіння коноплі. І вже з коноплі в майбутньому ми будемо мати змогу робити конопляні волокна. А з конопляних волокон можна буде робити тканину. І з цієї тканини можна буде робити оці вітрила для вітряка. І я якраз знайшов в одну. Hemp seeds. Давай я тоді відразу десь отут собі влаштую поле, якраз біля води. Я приберу звідси тростини, я заберу їх, я пересаджу їх в якесь інше місце, а оце буду використовувати конкретно для коноплі, для поля. Щось типу того. Давай тоді отут підчистимо оцей пісок. Трохи треба зробити акуратнішу, квадратнішу форму, щоб тут було легше знаходитися. Це, звісно, трохи зменшить площину, на якій ми можемо садити. Але, ну, все одно, заради зручності і заради краси можна, в принципі, трохи цією площиною пожертвувати. І тепер, коли ми вспахуємо оцю землю вдруге, то вона перетворюється вже на вспахану землю. І якраз на ній можна буде висаджувати коноплю. Процес пішов. На жаль, або на щастя, її можна використовувати тільки в якихось ремісницьких цілях, типу для тієї самої тканини, чи для таких різних штук. Ну, іншого використання в неї тут немає. Це може когось навіть і засмутить, ну але то таке. Це вже десята справа. Оцього конопляного волокна треба буде реально дуже багато, тому очевидно, що чим більше в нас буде саме рости коноплі... О, ходи сюди.
тим для нас краще. А тростинки я можу, в принципі, висадити і тут. Це все одно недалеко від мене. Я буду їх бачити, я буду могти слідкувати за їх ростом. Якісь прикольніші культури, типу, ну, тієї самої пшениці чи картоплі, воно отак не водиться, воно в простій землі, його неможливо знайти. Для того, щоб знайти якісь культури вже трохи цікавіші, які можна буде їсти, треба буде знайти село і не отаке. Це закинуте селище, і в радіусі, о, якщо я не помиляюся, 3000 блоків від спавну можуть генеруватися тільки закинуті селища. А далі вже шанс з'являється, що селище буде не закинутим, що воно буде жилим, і от з того жилого села вже можна буде свиснути собі трохи пшениці. Але ну це прямо, ну це щоб ви розуміли, вони дуже, це дуже далеко треба йти. Це в звичайному Майнкрафті здається, типу, а, ну це 3000 блоків, ну це таке, а в Better Than Wolves це трохи боляче. Better Than Wolves 3000 блоків, це прямо, ну це не кайф. Тепер нам важливо сконцентруватися саме на коноплі, на конопляних волокнах і поставимо собі вже таку більш-менш глобальну ціль на майбутнє. Це найближчим часом зробити вітряк для того, щоб його енергію, щоб енергію вітру використовувати в своїх корисних цілях. Так, сонечко вже хоче заходити. За сьогоднішній день я, виходить, знайшов 5 конопляних насінин. Давай я їх висаджу. Бам-бам-бам. Бам. І, ну окей, поки що сонце зовсім не зайшло. Я думаю, тут можна собі трохи просто більше розкопати. О, тут камінь уже пішов. Для того, щоб для зручності висаджування, щоб у мене тут була більша площа. Воно як в ванільному Майнкрафті працює, тобто 4 блоки від джерела. О! 4 блоки від джерела води, і земля буде зволожена. Ейов, бро! Слухай, мені таке треба, і побільше. Диви, 9 шматків заліза, тупо на рівному місці. Дякую, це виходить плюс один залізний зливок, між іншим, ейоу. Так, давай я закриваюсь. Пам-пам-пам-пам-пам. Далі тоді, ось так. І в мене десь були смолоскипи, правда, були. Давай тоді розмодимо багаття і лягаємо спати. О, до речі, дощик. Поки дощ, фермерство може почекати, тому що рибка сама себе не зловить. Це виходить, що я зараз навіть буду в такому непоганому плюсі по їжі, якщо я зараз цілий день проведу за риболовлею. А, це буде кайф. Окей, 10 рибин мені, я думаю, поки що вистачить. Я десь тут чую цього павука. Бро реально тупо стояв наді мною. Він тупо стояв наді мною. Отруйна ти почвара. Ух! Ау, тихо. Там треба буде тоді зверху закритись якось прикольніше. Окей, я не подумав. А він тупо наді мною стояв весь час. Боже, який жах. Я, до речі, до сих пір отруєний. Окей, це вже якраз десь має бути захід сонця. Я ще хочу подивитися, що там з моєю коноплею швиденько. Треба би глянути. Вона ж може, по ідеї, зарости бур'янами. О, реально заросла. Диви. А як мені вас прибрати? Я можу це прибрати без шкоди для коноплі самої? А, бляха, не можу чи що? Жесть! Ну але все одно я поки приберу, дідько, щоб воно не розповсюдилося на якісь сусідні. Ну окей. До речі, залізко вже готове. Зараз буде готова і рибка. Лежати. Окей, можна виходити вже назовні, почався ранок. І поки була ніч, я швиденько заліз на віки і дізнався, що виявляється, оцей бур'ян можна прибрати, ну типу рукою його можна прибрати, почистити. Жесть, я тупо, виходить, зламав дарма 2 насінини. Ну окей. Сумно, але що поробиш? Шукаємо тоді, виходить, насінини далі. Жорсткий фарм насінин починається зараз. Я так коноплю люблю.
Так, стоп, не виривати з контексту, пліс, я про оцю. І дивіться, що, вона вже тут потроху навіть починає рости. Тут ще зовсім маленькі, тут вже такі нормальні трохи, вже такі бембелики великі, більші. За цю серію, за цей епізод я встиг неймовірно багато. Це все завдяки вашій підтримці. Раптом що? Ну і що, попереду ще багацько приколів нас чекає. Треба буде зробити млин, жорна і взагалі дуже багато різних штук. Якщо це відео вам сподобалося, то обов'язково поставте лайк, напишіть коментар. І, ну, дайте знати, якщо вам подобається Better Than Wolves, обов'язково мене про це повідомте. А біля мікрофону був амбасадор прогресивного прогресу Гетс. Бувайте.